Доброго дня. Сьогодні у нас відбувається внесення декоративної фарби фірми Фідал Лава типу Точенто. Перед початком нашої роботи наші стіни були прогрунтовані грунтовкою глибокого проникнення акрилатів в ґрунт фірми Фідал. Потім були прокрашені фарбою Innen Latex Siding Matte. Це йде шовковиста матова фарба. Прокрашували ми в один слой. Затонована вона була під колір фінішного покриття. Колір Е516. Чому використовували саме цю фарбу? Тому що вона є шовковисто-матовою. Тобто після висихання вона надає стінам певного блиску, тому що це є блискуча фарба. І з такою фарбою набагато легше працювати, іменно коли ми носимо лаву. Чому? Тому що лава не так сильно і не так швидко підсихає на цій фарбі. У нас є набагато більше часу для того, щоб сформувати візеруночок і нанести там певну стіну, певну квадратуру. Ну, мені набагато краще, набагато легше працювати на цій фарбі, тому що я працюю більш спокійно. У мене досить довгий запас часу, нічого не підпитує фарба, нічого не підсихає швидко. Тобто набагато зручніше працювати і легше працювати. Після того, як ми покрасили наші стіни, обично я чекаю приблизно 12 годин, тобто на другий день вже йде нанесення самої лави. Наносимо ми, як ми бачимо, металевою кельмою на вздір, тоненький слой. І вже під час того, як ми нанесли на вздір, відразу, там пів квадрата, квадрат, кому як удобно, відразу починає формувати наш візеруночок. Тут у нас була техніка хаос, тобто це були хаотичного роду рухи в різні сторони, то ліво, то вправо. Головне, щоб був рівномірний рисуночок нанесений. Обично це приблизно 2-3 витка в одну сторону роблю, 2-3 витка в іншу сторону роблю. Наносимо певну квадратуру, задаємо основний такий базовий візеруночок і числим 5, 10, 7, смотри, яка температура, наша лава трошки підсихає. І ми починаємо вже її чистим шпателем пришліфовувати, тобто приглажувати, так ми можемо побачити на відео. І що саме це дає? Наші корішки, оці всі островки, які ми бачимо зараз на картинці, вони приминаються шпателем і вони стають більш матовими. І воно надає більш такого ефекту, як приморозу, коли на вікні підмерзає вода і такий гарний візеруночок. І оце саме той момент, коли ми притираємо шпателем. І ці всі островки, вони стають більш матовими, вони надають такого от іменно вигляду, такого візеруночку, так і ми можемо бачити. Ми закінчили нашу кімнату, колір Е516, акрил, тіф-грунт, ґрунтово-колебокове проникнення фірми Фідал, підложка була Siding Matte 7, це йде шоковисто-матова блискуча фарба, і наша лава. Дуже дякую за увагу, до зустрічі.